Черкаські депутати відмовляються працювати. Уже втретє за останні півтора місяця вони зривають сесію міськради. Нагадаю, обранці вже двічі проігнорували зібрання, на яких мали висловити своє ставлення до подій на столичному Майдані. Сьогодні на засіданні слуги планували заслухати звіт виконкому і висунути вимогу до президента скасувати репресивні закони, ухвалені 16 січня. Та не склалося, із 60 депутатів свою присутність на сесії підтвердило лише 23. Наступна сесія запланована на 29 січня, тоді міськрада має розглянути бюджет. Може бути, приболіли, або якісь служебні обов'язки. Можна було зв'язано з тим, що вчора на виконкомі був прийнятий бюджет міста. Я думаю, депутати якраз розглянуть його, може, обговорять в комісіях, теж, і можливо, буде навіть винесено вже наступну сесію, ну, скажімо так, щоб всі питання підтягнути. Заколотницькій владі, яка зараз керує містом, просто не вистачило духу зібрати сесію саме після тих подій, які відбулися останнім днем. Це просто трусливо відмінили сесію в останній момент.